Вітаю вас, дівчатенька. Сьогодні у нас все ще неділя, 29 вересня, але я розпочну манжет вишивати. Ось, і спочатку була задумка вишити його настилками однією з цих схемочок. От. Але тепер воно вже не актуальне, тому що манжетик вишиватиметься верхоплутом. Це швидше і воно й гарніше, як на мене, буде, тому що воно збалансує от ту поверхничку, яку я зробила на пасах. Але ви можете вишивати, от оцю не рекомендую брати на горловину, тому що вона буде заширока. А в нас горловинка, ну стійка, має бути ну, 3 сантиметри. От, наприклад, це так 2,5, навіть 3 сантиметри. Ну, нехай там 3,5, ну не більше, тому що зазвичай 3 сантиметри досить. От, то оці невеличкі підійдуть. От, спробуйте собі невеличку частинку вишити на чорновичку. Ось, і ви побачите, подобається вам чи ні. От, але оця це заширока, як на мою думку, буде. Отже, це ми відкладаємо в бік і вишиватимемо зовсім іншим способом. Беремо оцю другу частину тканини, яка у нас була розрізана, і шукаємо, розгортаємо її. Ось у нас кромочка, так, ось вона складена в мене навпіл, ось там в мене от вона кромка. І ось друга частинка, вона вже в нас без кромочки, тому що ми її розрізали. От, тобто ось тут ширина у нас 70 скільки там сантиметрів. І будемо розміщати манжети. Для цього спочатку ми визначимо, де у нас лице, де виворіт. Там, де бульки, там лице, значить ось тут лице. Так. Так. Це лице. Егеш. Значить, тепер оцю ширину ми складаємо ось так навпіл. Ось навпіл ми складаємо. І нігтиком ось тут от, отко робимо. О, зацепляємо. Тобто ми, ось у нас дві половинки. Ці половинки у нас зараз ми їх поміряємо. Ось ці половиночки, от скільки тут у нас сантиметрів, ну без кромки, звісно, міряємо, без кромочки, от в нас 37 сантиметрів. Тобто ми розміщаємо наші манжети ось тут. Оце буде один манжет, нічого не ріжемо, будемо на цьому куску так і вишивати. І ось там на цій стороні буде другий манжет. Яка довжина цього манжета? Отже, мені досить було б вишивати 23 сантиметри, навіть і 22, тому що кисть в мене, мого козака, вузька ось тут, і для кравчині досить, ну, буде досить там і 22 сантиметри. Але зазвичай воно вишивається, ну, ви мусите поміряти, от пальчик має ось тут всаджуватись, має ж бути, ну, відстань. І плюс ще має бути на підгини кравчині і ще ж усадка. Тобто вишивайте, якщо так от нема змоги приміряти і приблизно, ну вишивайте 24 або 25 сантиметрів. Тобто якщо ця частинка 37, от, то ми вишиватимемо, ну я вишиватиму там 23 сантиметри, а ви вишиватимете 25 чи 24, скільки вам треба буде. Далі, коли ми вишиваємо, наприклад, взорами, не верхоплутом, а такими взорами якимись симетричними, так, ми позначаємо центр ось тут, і від центра вишиваємо вправо, від центра вишиваємо вліво, на ту довжину, яка нам потрібна. Так? Тобто, щоб симетричненько весь був зір. Але в нас верхоплут, то, ну, в принципі, ми могли б із середини почати. От, але я розпочну, от зараз я відміряю собі 20 цих сантиметрів, от, наприклад, 24 чи 25 сантиметрів, от,
І я можу із краю розпочати. Тут немає страху. Я покажу вам. От. Оце серединка в мене, так, серединка. Тобто от 20, 12. Тобто 12. Ось. Тобто якщо від звідси 12 сюди сантиметрів, так? І 12 сюди сантиметрів. От. Оце був би майже 24. А якщо 25, то 25 поділити на 2 це скільки? 12 з половиною. Так? От. 12 з половиною. Від серединки. От. Тому що 25 сантиметрів на манжет це вже точно вистачить. Я вам кажу. Це вже точно. Тепер. Ось звідси ми теж відступимо трішки, тому що ми можемо зубцювати в нас ось так складати тканинку звідси і ось тут зубчики робити. Тоді нам треба, щоб оцієї частини, оцієї було досить, щоб ми ось так прозубцювали. От, і тут от манжетик, і щоб кравчині тут хватило місця вшити цей манжетик в сорочку. А можемо зубцювати звідси, тобто уявімо, що ми ось тут вишили, ми можемо і звідси прозубцювати. От. Ну, тут багато залишиться тканинки, розумієте? То, в принципі, ми можемо зубцювати зверху, ось так. І отут ми будемо бачити наш взір. Ну, треба відступити, звісно, тому що тут хватає тканини, вам вистачить. Ми отут залишимо, мабуть, до взору сантиметрів 7, того буде досить. Тоді в нас буде узорчик сам, і тоді будуть зубчики. Ось так будемо зубцювати. Так. Тобто, зараз ми розпочнемо наш манжет. Манжет ми зараз розпочнемо. Ось олівчиком намітила, де я буду починати. Ось отут в мене тканинка складена навпіл. От, і от ось тут буду закінчувати. Це 24 приблизно сантиметра. Нехай буде 24. Вишивки має бути більше, її не має бракнути. Хай краще воно там підкладеться, сховається, але ну, не гарно, коли й не вистачило вишивки. А так воно все буде гарненько. Тобто, отут від краєчку я відступила якийсь такий кусочок, ну не знаю. Ну, нехай буде тут 9 сантиметрів приблизно. Побачимо, як воно вийде. Ви вже дивіться, дівчатка, як в мене вийде, а там ви вже собі розмістите так, як вам потрібно. Беремо ниточку. От, і будемо розпочинати. Будемо розпочинати ось звідси. От. І будемо все те саме робити. Чотири нитки вверх. Отут ниточку не закріпляйте. І лишіть, ну, лишіть кінчик з 10 сантиметрів. От, лишіть його просто, хай він буде. Хай він, ми його потім закріпимо. Ось, ми його потім закріпимо. От, і будемо рухатися, як зазвичай. От в ту саму дирочку я попаду, щоб в мене ниточка не роз'їжджалася. 3 і 4 нитки в бік. І отакі будемо знову все те саме прокладати, прокладати і прокладати. От, все. Тобто по 4 ниточки, 3, 4 вверх, 4 вліво. От. І прокладаємо, і будемо от на ту довжину, яку нам потрібно, будемо рухатися. От. Та й все. Будемо вишивати наш манжет. От, 4 вліво, 2, 3, 4 вверх і голочку вліво. От, все. Вишивайте ось ту полосочку на той верхоплут, так як ми на пасах робили, так ми й тут робимо. Просто тут у нас будуть цілі ромбики. От, зустрінемося з вами вже от в кінці, так? Тому що вже все ми тут знаємо, все ми тут вміємо. 4,
4, щоб я ось так вас не затримувала, ті ниточки от не рахувала, бачите, от будемо прокладати, ой, ось такі наші знову стовпчики. Прокладайте. Прокладайте стовпчики до наміточки, до краю нашого манжета. Все, друзі, я вже дібралась до краю. Ось в мене олівчиком тут позначено край манжета, так? І я зроблю ще один отак от стібочок. От вниз і вбік, щоб мені зручненько було збоку почати. І далі ми знову робимо такі оцю таку ялиночку з верхоплуту. Пам'ятаємо, що ми їх оцих штучок робимо 3, і там оці поверхи. Все те саме. От заплутуємо, заплутуємо. Зараз ми одненьку заплутаємо, а далі ми будемо рухатися вправо. І вже, наприклад, на серединці ми можемо по ось цих штучках побачимо, де в нас буде серединка манжету. Тобто, скільки ромбиків у нас буде в тому манжету. Тобто, якщо ми тут ромбик в нас почався, ми і кінець манжету маємо закінчити теж ромбиком. Не половинкою ромбика, не якось там по-іншому, а ромбиком. Тобто, нехай той ромбик у нас буде на один більший. Раз, два, три. Піднімаємося наверх. Шукаємо, де там в нас. От, піднімаємося наверх. І робимо оці півромбички, все, як ми робили. Тобто, одне й те саме. А потім ми проміжочки наші заповнимо. От, заповнимо чимось, якимись елементиками, і буде в нас все добре. От. Тобто, що я маю на увазі? Я маю на увазі, що ми вже будемо бачити, де в нас центр манжету. Так само це стосується і стійки, щоб в нас не було замало вишивки, щоб вистачило. Краще нехай буде більше, ніж її бракне. Ще раз. Ось. Тобто, от півромбочки ми ці зробимо так, як зазвичай. Виплутаємо їх отак от. От. Потім ми повернемося на низ. От там буде цікавіше. Ну, як цікавіше. Просто в нас хоч якийсь вже новий елемент з'явиться. Ось при вишивці. Тому що все одне, бачите, одне й те саме. Ну, але що ж робити? Це, ну, така вишивочка. Це створення нашої сорочечки. Ось ми дивимося, де то в нас там дирочка. От. І вертаємося, піднімаємося ще на один. От, вверх. Знову такі 2, 4. От, 4, 4. І ось так помалесеньку будемо ми рухатися. Якщо от в отих цікавеньких місцях, ну, де, наприклад, там серединка манжетику чи кінець манжетику, то я буду зупинятися і звертати вашу увагу, щоб якось все у вас гарненько і чудесненько вийшло. А поки що ми робимо все те саме. От, викладаємо наші верхоплутики. От, і ще одненький буквально поверх. От, бачите, отут. Дивимося ниточку так хоп голочкою. Ага, он там у нас дирочка. Тому що льон, бачите, воно все дрібненьке. 4. 4. Щоб все попасти от в ті дирочки, які нам потрібні. От, все. Ось, один півромбик у нас готовий. Один півромбичок готовий. Все, опускаємося. Раз, опускаємося. 2. І опускаємося. 3. От, і опускаємося. 4. Все, рухаємося далі.
І вже я, ось ми будемо рухатися, і ми вже будемо бачити, скільки ромбочків до серединки. І ось таким ромбочком маємо закінчити кінець манжета. Тобто я вам включуся, друзі. Отже, добираюсь я до правого кінця. Ось, бачите, зліва направо. І у мене, ось отут, де олівчиком було, ще одна така штучка, от, от такий оцей ромбочок, в мене не вміщається. Тобто, і ось оця ниточка, що я казала вам, лишіть тут хвостик, вона може бути не потрібна, а може бути потрібна. Ось в моєму випадку вона потрібна. Тобто мені потрібно зробити ще декілька цих патичків. Так? Ось вона в мене там отут зверху, значить мені треба от сюди рухатись. От, тобто я зроблю ще буквально 4, щоб мені вистачило ще на одненьку оцю штучку. Ось. Тобто, от бачите, і там цей хвостичок потім можна буде от закріпити. 2, 4. От, тобто в мене буде тут 1, 2, 3. Все, от ще одненьку, отак от. От. І от зараз я виведу цю голочку, і, здається, вже не треба буде більше. От. Все. Хай ліпше трішки буде більше, розумієте, чим бракне. Ось до чого я вела. І тут воно так і вийшло. Тобто, ось якщо я вже в кінці, значить я хочу закінчити точно таким ромбиком, як в мене з того лівого краю. Тобто не отак от якось закінчити. Ось, тобто раз, і дивлюсь тепер, ось раз, 2, от це буде друге півколо нижнє, і от третє, все. Все добре. От бачите, ось воно третє півколо. От. От. 1, 2, 3. Все. А тепер я йду ось в ось цю дирочку. От. І повертаюся назад. От. І йду на другий поверх закінчувати свій ромбик. Зустрінемося. Ось цією коротенькою ниточкою проклала ще ось один паралельний і другий. От вона, ця ниточка, от вона рухлива. Потім ми її закрутимо, щоб могти змогу ось цією основною закінчити наш взір. От, а тепер ми виводимо її назад. Отак от. От. Назад. І рухаємося вниз на 4 ниточки. 1, 2, 3, 4. І вліво на 4. Все те саме. Все те саме. Ось ми рухаємося. В ці самі дирочки попадаємо, які у нас там є. От 4 ниточки. От, бачите? Отак от. 2, 4, 2, 4, 2, 4, 2, 4. От, так от ми підсовуємо, якщо нам потрібненько. От. І отак ми рухаємося. Ось, бачите? Тепер ми рухаємося у зворотньому напрямку. Ось. 4, 4. Бачите? І ось так прокладаємо, дівчатка, оці от паралельні стібочки аж до кінця нашого манжету. 4, 4. От, якщо потрібно, так голочкою собі там знайшли наші дирочки і попали туди. Зустрінемося в кінці рядочка. Отже, коли ми дібралися вже нашого лівого краю, ось останній стібочок ми робимо так. От, от сюди. І далі ми починаємо робити заплуточки вправо. Все робимо те саме, все те саме. Тобто ми формуємо ромбик, ось такий. От, бачите,
вже ми будемо формувати ромбичок, тільки ми, о, вже сусіди щось чупуть, ну, вибачайте, дівчатка, зараз я ось, може, якісь горіхи б'ють, не знаю, неділя. Так, ось ми ось все те саме робимо, наші заплуточки, от, доходимо до ось цієї, от, бачите, і повертаємося назад, от. Повернулись, розвернулись, і знову ось такі по 4, раз, 4, і в бік. Ну, все це ви вже знаєте, весь той верхоплут ви вже вивчили, от, ви вже вмієте оці паралельність і бочечки робити, от, де воно там, добре, побачите, тих дві ниточки, 3, 4, де воно там, 2, 4, і в бік, 2, 4, ось, і отак от, помаленьку, враження, що тут більше ниточок, ну, я вже зараз тут, я ось тут більше ниточок зробила, зараз я тут поправлю. От, взяла 5 ниточок, ниточки дрібненькі, треба уважно приглядатися. От, тобто, щоб все у нас було рівненько і все у нас співпадало. От, отак, о, тепер добре. От, сюди. От, не знаю, ну, сподіваюся, вам видно, друзі, не знаю. Самі тут не дуже видно. 2, 3, 4. От. І 4 в бік. От. Далі знов таки ось тут 4. І 4 вниз. Так от. 4 сюди. Знову ж таки там пальчиком підгорнули. І 4 сюди. Все, повертаємося. Знову ж таки обмотали. Обмотали. От, зробили таку заплуточку. Зробили тут заплуточку. Зробили тут заплуточку. Тобто все те саме, тільки внизу робимо. Знову переходимо, от, беремо ось там і переходимо сюди, ось, перейшли, знову 4 ниточки, 4, 4, ось, знов там 4, 4, от, і в нас сформується такий ромбичок, от, а ось ці місця ми такими, може, листочками чи трикутничками, я потім подумаю, то покажу вам, як там, ну, бачите, вже чупуть, не хочеться, щоб ви, от, трішки стукає, але хочеться вам вже до кінця, знаєте, довести, щоб вже останню оцю штучку ми зараз робимо разом, ось. Бачите, ось такий буде у нас ромбик. От, 3, 4, 4. Все, ось ми зробили цей ромбичок. Тут це вже остання заплуточка. Раз, два. Все, а тепер спускаємося на низ. От, раз заплутали. От, через ось ці паралельні штучки. Два і три. Все. А далі знов те саме. Ось, плутаємо. Бачите? Ось, плутаємо, плутаємо. Доходимо сюди, піднімаємося, знов опустились. Знов плутаємо, плутаємо, опустились. І формуємо от до кінця нашого манжетика такі ото ромбики. Формуйте. Отже, дівчатка, щось мудрувала, мудрувала я з тим манжетом. І подивіться, що я намудрувала. Я ось так от зробила, от під різним кутом, ось так от. Гляньте, чи вам таке подобається. Тому що, якщо подобається, то я покажу вам, як оцей от... от ми зробили ось такі ромбики, так? Ромбики, ромбики, ромбики.
А ось це заповнення, воно однакове скрізь, скрізь. От, і я вже на другому манжеті, ось, до речі, другий манжет, він на цій стороні буде. Ось я відступила там скільки сантиметрів, тут відміряла так, як там, 9 сантиметрів у мене до краєчку, і оце центральний рядочок зараз буду прокладати. То я вже вам на другому цьому манжетику покажу, як ті трикутнички зробити, і воно дуже просто, це будуть звичайні стібочки. От, але, на мою думку, ось досить непоганий вийшов такий манжетик і комірчик, воно так, знаєте, під різним от кутом, бачите, воно так досить непогано виглядає. І якщо його поміряти лінійкою, то виходить 2 приблизно, ну, 2,5 нема, 2,3 десь сантиметра. От, і уявімо, що у нас буде ось тут зубцювання, це вже буде, ну, ще додасть 5 міліметрів от на зубчики. Ось ми тут не впритик так будемо ті зубчики робити, а ось так. І якраз буде досить і для комірчика, і для манжетів. От. Ну, на мою думку, досить непогано вийшло. Ми зробили зашивочку, тобто у нас немає тут таких якихось пропусків. І досить непогано от і виглядає, як вам такі манжетики. Ну, мають місце бути. Я ось тут вже полінувалася тут дошити ті трикутнички, тут один трикутничок, тому що в мене сама довжина манжету вже влаштовує. Там оце вже сховається ось тут, воно там. От, вже я, мабуть, і не буду дошивати. От, бачите, які гарненькі, от, при різним кутам. Це ниточкою муліне, а це ниточкою перле. От. Ось такий буде манжетики такі, і така ж буде горловинка. Тобто, вже на цьому другому манжеті я вам покажу ті трикутнички, а вони однакові. Треба взяти ниточку 50-55 сантиметрів. Ось скласти навпіл петелючкою, і одної такої ниточки вистачає на один той елементик. Я вам покажу пізніше. Ще одне, друзі, після того, як ви вишиєте один манжетик, ось ми приступили до другого, то ви оці патички, центральний цей рядочок, оці вертикальні, ви їх не рахуйте, це зайве, їх не треба тут нічого рахувати. От якщо цей манжет, ось, наприклад, ми його поміряли, там приблизно він вийшов 25 у мене сантиметрів, навіть метром трішки, навіть і забагато, ну нічого, 25. 25. Я на цій стороні ось вже доклала оці патичочки сюди, я беру, міряю, о, в мене вже о, 25. Якщо тут я дійду сюди назад, зараз же ж я буду плутати назад, то тут, можливо, буде зайва одна, то її можна дістати. А якщо не вистачає, то тут хвостик лишайте, то навпаки ще продовжите. Розуміли? Нічого тут не рахуєте його, це зайве. От. Ось таке невеличке. Отже, це другий манжетик. Дівчатка, отут в мене закінчилась ниточка. І треба тут ще вже довести до кінця. З вивороту. Не бійтеся закріпляти десь ту ниточку, тут нічого там не буде видно. Це ж манжет. Ось, наприклад, ось це виворіт. Да. Ось це виворіт, як виходить манжет. Тобто все гаразд, тим більше воно ж там ось так закриється. Тепер, як же виконати ось ці трикутнички? От, беремо ниточку, ниточка 55 сантиметрів. От у мене. Я відрізала, складаємо навпіл, щоб була петелючка. І зараз, ну, тут таке дрібненьке, але я приближу максимально, щоб якось було видно, тому що треба порахувати, от де-небудь там візьму, от, дивіться, ось бачите, ось ці от полосочки. Оця от дирочка, от як вам сказати, раз, два, так, ось вона дирочка. Від неї треба відступити раз, раз, два, три, чотири ниточки. І взяти на голочку отут дві. Беремо петелючку, робимо. От, і тепер піднімаємося вверх на одну ниточку. Отже, раз,
Далі знов піднімаємося на одну, два. Знов піднімаємося на одну, три. Чотири. П'ять. І ось це шоста, це вже остання. Тепер рухаємося вниз до двох ниточок. Поки лишиться дві ниточки. Отже, раз. Рухаємося вниз. Два. Рухаємося вниз. Три. Чотири. П'ять. І ось тут вже лишаються дві ниточки. Все, ось вони, дві ниточки. Тепер знов рухаємося вверх. От, це було раз, це вже буде от два. І рухаємося вверх, аж поки отако паралельненько отут не буде вершинка трикутничка. Три. Чотири. П'ять. От вона шоста, це вже остання. От вона. Тепер рухаємося вниз. На одненьку раз. На одненьку вниз два. На одненьку вниз три. І отак, поки не буде дві ниточки. Отак, ще разок. І ще разок. І ось вже дві ниточки. Все. Тепер я йду на виворіт. Ось виворіт. Під оцими трикутничками вивожу голочку, ось під трикутничками, от, і йду знов на лице. От, і тепер від оцієї вершини правої, от, від правої вершини, бачите? От вона, права вершина, от вона. Йду вліво на дві ниточки, раз, два, і вверх. Раз, два. Зрозуміли, вліво дві і вверх дві. Виколюємо. І тепер знов дві ниточки вниз, тут одну вверх. Раз. Далі. Беремо тут зверху, а тут знизу. Стібочок більшенький такий. І знов отуда на одну ниточку вгору. От. Тобто такий ромбик. Беремо тут, беремо на одну ниточку вниз, і там знову на одну ниточку вверх. От, бачите, такий. І тепер оце останній стібочок, от вниз. Далі рухаємося вниз на одну ниточку. От, оце був найдовший стібочок. А тепер зменшуємо їх на одну ниточку зверху і на одну ниточку знизу. От. Далі ще одненький. І от лишилося дві ниточки. Все. От. От ми виконали такий узорчик невеличкий. Йдемо сюди. І все. От я її фіксую. Ту ниточку раз. Зацепилась тут за одненьку два. І ще разок можна там три. Все, обрізаємо. Тобто ниточка 50, ну 55 сантиметрів, попробуйте. Складаєте навпіл і такими оцими штучками, ось. Треба заповнити всі оці штучки. От. Ще раз, розпочинаємо її, от оця от, бачите, от перша, от друга. Два, чотири. От. І отак от, бачите, у вас буде все рівненько тут от. І отак от, от. Кожну оцю штучку треба заповнити таким елементиком. От. Працюйте. Отже, дівчатонька, сьогодні уже 1 жовтня. Вітаю вас з новим місяцем.
Ми помаленьку рухаємося вперед. Отже, манжетики. Манжетики я поки що лишаю у такому вигляді. Давайте ще раз я вам поміряю. Я міряю від оцієї точечки до оцієї. Це 23 сантиметра. Ну, якщо взяти від це до це, 25,3, там 25,4. Ну, умовно так. Мені цього досить. Але раптом вам треба ширший манжет. Ну, я не думаю, що там треба. То треба все-таки, ну, його. Тут вистачає місця, ось від це до це, щоб зробити ще. Але, ну, яке там те зап'ясток? 25 сантиметрів зазвичай. Отже, їх два. Зрозуміло, так? От на цій частинці, ось він, манжетик. От він так от ще раз виглядає. Він, можна такий взірчик взяти навіть і на жіночу сорочечку, такий манжетик зробити, чи там, ну, то таке. Хочете собі там, користуйтесь, де хочете. Ось, тепер, що я роблю? Я тут нічого більш не роблю. Я пробувала ретясь ось тут, ще щось тут дати. Ну, щось мені не сподобалось, я виплутала. Поки що лишаємо так. Тепер я тут нічого не зрізаю, нічого не роблю, нічого не обрізаю. Я йду тепер на ту сторону, у ту далеку сторону, де в нас отам, отам, отам. Там ще ж є одна така сторона. Тобто на той кінець ми йдемо. От аж от сюди. От, от він другий кінець. Це тепер буде на тій стороні, а це буде на цій стороні. І ось на цій ширині так само, все те саме, дівчатонька. 9 сантиметрів відступаю від краю. Я буду робити 48 сантиметрів, тому що мені треба менше, 46 десь мені треба, той комірець. Ну, 48-49, як вже вдасться. Але ви повинні знати, який розмір стіючки вам потрібен. Так, це ви сорочечку можете поміряти чи там і зробити на сантиметр більшу. Тому що, пам'ятаємо, ще воно має збігтися, щоб все нам вистачило, щоб нам не бракнуло вишивки. Тобто, беремо знову, беремо, ось, я вже ось так просто ніде нічого. Взагалі, зазвичай, розумієте, ви складаєте навпіл і починаємо з серединки в одну сторону, з серединки в другу сторону, щоб в нас все було гарненько, симетричненько. Але в нас там такий взір, що ми підлаштуємо, що в нас буде однаково з одної і з другої сторони. Тобто, відкладаю 9 сантиметрів. Знов, ну, нехай 9 там. От, роблю тут таку от полосочку, ось. І від оцієї точки знову ниткою, знову роблю патички, оці вертикальні штучки, такі, як на верхоплут. От, як ми манжет починали, тільки на довжину не 24-25, а на довжину 48, умовно. Так буду робити, 48 сантиметрів. Ви можете робити 50, 52, 54, ну і пам'ятайте, що ще плюс з припуском. Тобто, тут з краєчку лишаємо кінчик ниточки, ось тут. Ми лишаємо, ну, 10 сантиметрів. Це для того, щоб оцей от ромбик крайній, щоб ви або виплутали ниточку, якщо у вас задовге воно буде, або навпаки, декілька патичочків ще продовжили, щоб закінчити ромбик. Щоб ромбиком почалось, ромбиком закінчилося. Все. А там кравчиня гарненько підгорне з обох сторін. Тобто, це відео я закінчую на тому, бо вже і так воно довге, що ми вишиваємо стійку точно так само, як ми вишивали манжет, от, і так само заповнюємо оцими трикутничками, все те саме, тільки на ту довжину, на яку нам потрібно. В принципі, дехто робить і отут от обрізає, от, тому що ось отако ми зубцюємо, або так можна зубцювати, тут вистачає, бачите, тканинки, якби ми ось так прозубцювали. Але все це ми будемо робити після того, як ми поперемо. А поки ми вишиваємо стійку, от і в наступному відео ми побачимося вже на початку відео з готовою стійкою. І ми почнемо прати цих два куска. Ми їх поперемо в гарячій воді, хай воно там збіжиться наскільки треба, посушимо, випрасуємо і почнемо зубцювати. Отже, дякую вам за увагу. Дівчатонька, ось сорочечка рухається і рухається, і я зараз розпочну той верхоплутик знову.
Ну, але це вже добігає, ще що сталося, все попрати, прозубцювати, ну і змережити пазушний розріз. Все. І буде готова, ну як готова, і можна нести кривчині на пошиття. Тобто, до наступних відео, дівчатонька, всім щасливо і пока!